Незрозумілі суми в платіжках за газ змусили людей протестувати. Свіжа випічка проти здорового харчування. Що купують школярі в буфетах і чи можна це їсти? Що таке фетальний алкогольний синдром та що потрібно знати майбутнім матерям? Дитячі та небезпечні. Інспекція майданчиками від журналістів Одеса Лайв. Чому дітям потрібно розповідати про секс, розбиралася Олена Денисюк. Під стінами Одеса Газ сьогодні зібралися десятки людей для того, аби розібратися, що за нарахування вони отримали у своїх платіжках, а також дізнатися, що за смс-повідомлення надходять одеситам, у яких вказано про відшкодування боргу за спожитий газ. Була на місці і розбиралася з газовою проблемою ведуча оперативного штабу Одеса Лайф Катерина Фуглевич. Вона викликала на розмову представників акціонерного товариства Одеса Газ. Дивимося, як це було. Газовий хаос утворився під стінами товариства «Одеса Газ». Місцеві мешканці вийшли, аби вирішити ситуацію з непомірними нарахуваннями у платіжках за неспожитий газ. Виявляється, що той, хто не подав покази по лічильнику, необхідний термін вимушені платити по нарахованому тарифу. Та, як виявилося, суми настільки великі, що одесити вирішили отримати пояснення. Правда, для цього прийшлося викликати заступника начальника «Одеса Газ» Ігоря Манишева та юриста Ігоря Сметанюка. Місцеві мешканці не розуміють, куди йти і до кого звертатися. Мовляв, не встиг надати покази – отримай космічні суми в платіжках. А ось чи можливо здійснити перерахунок за неспожитий газ – питання залишається відкритим. Одеситів відправляють по різним кабінетам, та ситуація ніяк не вирішується. Мені начисляють совершенно невероятные долги. Вот, в частности, мені прийшло письмо, да, 8676 гривен. Почему? Потому что я своевременно с 1 по 5 не дала показания, но я их давала позже. То есть при желании перерасчитать можно. Я уже июнь, июль, август, сентябрь четко даю показания. Сегодня я пришла написать заявление, чтобы мне сделали перерасчет. У меня есть все показания, у меня есть видеопоказания, у меня есть все оплаты, у меня по нулям, но тем не менее 7500. Цікаво, що одеситів дивує смс-інформування, яке приходить від незрозумілих компаній. Вказують про те, що негайно треба сплатити певні суми за спожитий газ. І от тільки що від когось якесь напоминання прийшло у зв'язку з ігноруванням заборгованості за послуги з постачання природного газу по рахунку такому-то перед ТОВ «Одеса Газ Постачання». Ми вимушені розпочати процес примусового стягнення терміново платити борг 3323 гривні до 16.09.21 року. Одесити вирішили добиватися відповіді у розподільчої компанії. А відкрийте, будь ласка, нам двері. Є права і обов'язки у сторон по договору розподілення газу. Наші обов'язки – безперервно, безпечно подавати вам газ для вашого потреблення, а ваші обов'язки, граждане, кожен місяць з 1 по 5 число передавати показання, знаєте, виконувати різні речі, передавати показання счетчика з 1 по 5 число ежемесячно. Ежемесячно. Можна я закінчу? В настоящее время в действующей редакции договора и кодекса газораспределительных систем отсутствует механизм корректировки за непереданные показания газа. Перерахунок об'ємів газу не буде відбуватися тим абонентам, які не передали показники. Якщо вони до сьогоднішнього моменту не передавали показники, а передадуть з 1.10 по 5.10, цього вже місяця, тоді скоригуються показники на фактичні показники лічильника. А нараховані об'єми, вони остануться у оператора розподілительних систем, який розподіляє їх постачальним організаціям. Суперечка перейшла у індивідуальний розгляд платіжок. Дійшли до того, що одесити мають звертатися письмово із запитами, адже, як зазначає заступник начальника Одеса Газ Ігор Манишев, тільки у особистому зверненні можна вирішити ситуацію. Чим сьогодні харчуються наші діти?
Журналісти «Одеса Лайв» вирішили провести експеримент і протестувати, чим годують одеських школярів. Адже окрім нововведеного меню, в навчальних закладах можна знайти і шкідливі продукти. Які саме, дізнавалась Марія Плачкова, давайте подивимось. Початком нового навчального року в одеських школах оновили меню та ввели здорове харчування. Але тим не менш піци, булочки залишились в шкільних буфетах. Це абсолютно не продукти питання, вони не входять ні в який список продуктів питання, ні Всемирна організація здравоохранения, ну, собственно говоря, і ми теж їх не відносимо, як врачи. Це просто такий удобний перекус, швидкий, вкусний і традиційний для нашої кухні. То, що наверняка будуть, ну, якби, любити діти. Да? А от яку випічку полюбляють сучасні школяри, знає семикласниця Софія. У нас в класі дуже люблять булочки з корицей. Вони достатньо вкусні, але дуже часто закінчуються. Піци продавали в прошлом году, зараз чомусь їх вже не продають. Може бути, вони є в першу зміну, але в другу їх вже нету. Учні початкових класів харчуються в шкільній столовій, хоча й для них купити булочку – це колективна мода. Один взяв, іншим теж треба. З підлітками інша історія. Їх важче вмовити на повноцінний обід, зізнаються батьки. Тож фастфуд тут у моді. Якщо не булки в школі, то служби доставки допоможуть. Дуже хочеться знати качество продукції, яку потребляє мій ребенок, які поставщики займаються, да, там, яка мука, якого качества, ну і, звісно, чистота цієї продукції. Тому що у мене ребенок, ми слідимо за здоровим образом життя, за здоровим питанням, займаємося спортом, дуже цей вопрос цікавить. Аби перевірити, наскільки якісна випічка в школах, ми вирішили закупити декілька зразків в трьох школах в різних районах міста. Для експерименту ми купили дві булочки з корицею, вісімку та так звану піцу. Перевірити якість цих продуктів нам допомагала нутриціолог Лілія Польська. На вид із всіх чотирьох варіантів вона найсвіжа. Тобто у нього глянцева гладка поверхність, тріщин немає, вмятин впавших немає. Є легке притиснення, але воно суховате, ми бачимо. Да? Тобто якщо воно влажноватое, то вже булка, скоріше всього, постояла. Ця булка – єдиний варіант, скоріше всього, який сьогодні був спекшися. Це перші признаки – форма. Глянцевая поверхность, гладкая, без трещин. И вот эти притеснения, если уж они есть, то они не должны быть влажными. Тобто таку булку ми можемо їсти, да. Це один продукт з чотирьох. Ну, от із чотирьох я би этот би оставила, да. Є ще одна ознака якості хлібного продукта – це за м'якоті. Лілія, розкажіть, будь ласка, як ми будемо перевіряти і що потрібно для цього робити? Для того, чтобы понять, насколько хлебобулочный продукт качественный, мы должны его посмотреть изнутри. Для этого мы разрежем наши булочки. Мы должны обратить внимание на то, что она не должна быть липкой, не должна быть влажной, но при этом, да, но при этом она должна быть достаточно эластичной. И при надавливании, когда мы ее сжимаем, она должна принимать первоначальную форму. Обратите внимание. Повертатися до свого стану, так? Да, очень хороший результат получился. Підсумуємо. Всі три з чотирьох продуктів перевірку пройшли, окрім піци, адже в ній тут, крім тіста, є ще й інші компоненти, такі як м'ясо, сир та соуси. А ці продукти ідеальні для розмноження мікробів. А от булки їсти все ж можна, але це нездорове та потрібне харчування. Це може бути елемент перекусу полудника. Они должны быть свежие, без наполнительных каких-либо, кроме, там, допустим, сахара, вот максимум корицы, да, и соблюдены технологические стандарты приготовления. Все остальное, вся, любая выпечка с наполнителями, которая разогревается, хранится какое-то время, это недопустимо. То есть пицца – это вообще не элемент питания школьника. Тож ЗОШ окремо, булки окремо. Таку їжу продовжують продавати, не дивлячись на стандарти МОЗ. Марія Плачкова, Андрій Богомолов, Одеса Лайф. Вересень – місяць інформування про ФАС. Фетальний алкогольний синдром. Його ще називають невидима інвалідність. Численні порушення у розвитку дитини можуть виникнути через те, що майбутня мама вживає алкоголь. Деякі жінки при надії досі вважають, що склянка вина не зашкодить малечі, однак вони помиляються. Однією з перших про ФАС в Україні заговорила Ольга Большова. Засновниця руху «Діти з ФАС» – це стосується всіх нас. Чому для неї ця проблема така близька, як виховувати таких дітей, щоб уникнути булінгу в школі? Дивіться далі. Що ти сьогодні збираєшся в садочку робити? Їсти кашу, одягатися. Будете ходити в зал танцювати? Так. Да.
Розмова з мамою триває недовго. У свої 6 Стефа, немов дзига, за кілька хвилин вже грається на дитячому майданчику. Самостійно і швидко спускається з драбинки, так само піднімається на гірку. А далі демонструє нам вправне вміння їзди на самокаті. Цю веселу дівчинку родина Большових всиновила, коли їй був лише місяць. Та у 2 роки батьки помітили у неї затримку в розвитку. Лікарі вже діагностували затримку. Затримку психічного розвитку, затримку пізніше мовленевого розвитку поставили. І отак просто затримка. Ми намагалися співпрацювати зі спеціалістами. Ми все з чоловіком докопувалися, ну а яка ж причина? Причину українські лікарі не могли встановити 4 роки. Лише припускали, що у дівчинки аутизм. Хоча, як розповідає мама, немовля мало всі ознаки зовсім інакшого захворювання. Нам пощастило попасти на консультацію до одного лікаря, яка приїхала в Україну зі Штатів. Вона дивилася діток з аутизмом, подивилася Стефу, і вона сказала, що ні, це не аутизм, це саме фетальний алкогольний синдром. Це її мама під час вагітності вживала алкоголь, і ось такі наслідки впливу алкоголю на організм дитини ви зараз маєте. Наслідки вживання алкоголю під час вагітності просто вражають. Фетальний алкогольний синдром у немовлят викликає серцеву недостатність, захворювання крові, печінки та нирок. А ще церебральний параліч, епілепсію, астму, порушення мовлення та затримку фізичного розвитку. Часто такі діти гіперактивні та мають дефіцит уваги. Тому потребують особливого підходу як у вихованні, так і в навчанні. Є порушення з пам'яті дуже часто, тому їм важко дається навчальний процес. Вони не встигають за тим темпом, як ідуть решта діток. Їм потрібно більше часу для того, щоб усвідомити. І тут є небезпека, щоб вчителі і там інші дітки не почали їх гнобити там чи казати, що ти тупий, чи ти там що до тебе там не доходить. Що це чи ти лінивий? Ні, вони не ліниві. Вони часто навіть більше працюють за інших. Тому так важливо, каже Ольга, щоб про діагноз знали в дитсадку та школі. Це допоможе вчителям та одноліткам ставитись до дітей з фетальним алкогольним синдромом з розумінням. Взагалі ці дітки дуже круті, тобто в них дуже гарно розвинута емпатія. Вони люблять людей, вони люблять життя, вони дуже емоційні. Тобто вони, от саме в них емоційний інтелект, в них можна вчитися цьому. І вони підсилюють інших діток в класі, які цього не мають. Тому, коли в класі є така дитина, це дуже круто. У вихованні дітей з ФАС важливо акцентувати увагу на їхніх сильних сторонах, розповідає Ольга. Саме тому вона всіляко підтримує самооцінку Стефи і розвиває ті вміння, які найбільше їй вдаються. А це спорт та співи. Пустіть нас, пустіть нас. В Україні жінки недостатньо поінформовані про вплив алкоголю під час вагітності, але Ольга намагається це виправити. І навіть створила громадську організацію «Діти з ФАС. Це стосується всіх нас». Об'єднала понад 400 батьків, які виховують дітей із цим синдромом, та проводить для них корисні семінари. А ще намагаються донести до усіх жінок, що немає безпечної дози алкоголю під час вагітності. Оксана Цибуля, Олександр Витковський, телеканал «Лайв». Україна отримала від Бельгії у подарунок науково-дослідне судно «Бельгіка». Судно передали для дослідження Чорного та Азовського морів. Воно має на борту 5 лабораторій з унікальним океанографічними технологіями та вбудованим високоточними ехолотами. В Одесі вчені та інженери доповнять технічну базу судна обладнанням для вивчення місцевих вод. Як заявили екологи, до цього часу Україна не мала жодного дослідницького судна. Очікують, що «Бельгіка» прибуде в Одесу у жовтні 2021-го. Тут вона отримає нове ім'я і розпочне свою діяльність у Чорному та Азовському морях. Це великі новини, і у другій частині випуску поговоримо про таке. Дитячі та небезпечні. Інспекція майданчиками від журналістів «Одеса Лайв». Сексуальна освіта у шкільній програмі. Навіщо розповідати дітям про секс? Піднятися на Еверест чи опинитися на карнавалі в Ріо? Все це можна здійснити в Одесі.
Найбагатшим серед мерів українських міст виявився міський голова Одеси Геннадій Труханов. За даними рейтингу, який склав аналітичний центр «Політика», загальний дохід Труханова оцінюється у 205 мільйонів доларів. Друге місце посів мер Києва Віталій Кличко, на його рахунку 97 мільйонів гривень. За словами фахівців, під час збору даних вони враховували не лише офіційні дані, вказані в деклараціях, а й вартість компаній, які перебувають у власності чи під контролем мерів. Зокрема, завдяки прихованим та корупційним схемам. Нагадаю, ЗМІ пов'язували з мером Одеси компанію «Роздорстрой», яка стабільно виграє чимало тендерів в Одесі. Про перемогу одеського міського голови у цьому рейтингу поговоримо із громадським діячем Іллею Шевченко. Він просто зараз з нами на прямому зв'язку. Пане Ілля, вітаю вас у прямому ефірі. Доброго вечора. Підкажіть, чи не викликає більш пильної уваги до себе Геннадій Труханов у антикорупційного бюро у зв'язку із оприлюдненням такого рейтингу? Ну, по-перше, хотілося б привітати Геннадія Труханова з перемогою в даному конкурсі. По-друге, нічого незвичного немає в тому. Вже для всіх давно не секрет, що політика в Україні є бізнесом, і дуже вигідно кришувати свої інтереси, будучи мером міста, а особливо, якщо це мер якогось великого міста. Тож, на вашу думку, чи приверне увагу антикорупційного бюро така статистика? Я думаю, що певний інтерес буде, але судячи з усього, це швидко замнуть це питання і ніякого ходу не буде. Зрозуміло. Пане Ілля, дуже дякуємо вам за те, що долучилися до нашого ефіру. Нагадаю нашим глядачам, що з нами на зв'язку був член організації «Стоп корупція» Ілля Шевченко. Ну, ми рухаємося далі. І поки Геннадій Труханов очолює рейтинг найбагатших мерів країни, дитячі майданчики в Одесі сміливо можна вносити у рейтинг небезпечних зон. Зламані гойдалки, небезпечні гірки. І це ще не все. На інспекцію дитячими майданчиками вирушив оперативний штаб телеканалу «Одеса Лайв». Давайте подивимось. Із інспекції оперативного штабу по дитячим майданчикам дісталися сьогодні на селище Котовського. Так, стало відомо, що минулої середи на дитячому майданчику по вулиці Семена Полія, 93, п'ятирічна дівчинка просунула голову у металеву конструкцію та й застрягла. Аби її визволити, залучили навіть рятувальників, які визволили дитину та за допомогою гідравлічних ножиць, якими довелось розрізати металеву драпину, все ж витягли її. Дитину визволили і передали матері, про це повідомили в прес-службі ДСНС в Одеській області. Там ми вирішили перевірити, чи безпечно тут, та чи можна залишати без нагляду дитину. Будемо з'ясовувати. Детально про стандарти дитячих майданчиків нам розповів Олексій Єремиця. Якщо нога пролізає, воно має бути шире. Це теж не відповідає, тому що, условно говоря, чия-то голова може тут застрягти. Це те ж саме. Нога, либо воно має бути уже, щоб вот це не пролізло, розумієте? А если уже пролезает нога, должна пролезть голова. То есть почему? Потому что вот это как раз разница в диаметре, в размере, в расстоянии может ребенка привести к серьезным травмам. В ході ревізії дитячого майданчика можна дійти висновку, що батькам варто бути пильними. Адже травмуватися ваші діти можуть чи не на кожному кроці. Если так посмотреть невооруженным взглядом, то мы видим, что ну, это, скажем, такое аматорство, то есть это просто кто-то делал там, на каком-то предприятии сами. Почему? Потому что ну, даже вот эти трубы, вот это, ну, то есть все, конечно, скажем так, достаточно примитивно и так далее. Чи безпечно залишати взагалі тут дитину? Ну, я вообще присматриваю за ребенком, потому что одного, конечно, тут дорога, машины, и вот с этой качели, по-моему, как-то вот упало достаточно взрослый ребенок. Так что самого без... оставлять я би свого не оставив, ні. Ось ще одна небезпечна зона – дитячий майданчик на генерала Петрова, 61. Він стоїть незмінний ще з радянських часів. Із нового тут, на жаль, тільки саморобна лавочка для відпочинку. От як виглядає дитинство на генерала Петрова, 61. Цей дитячий майданчик не знав ні реконструкції, ні ремонту багато років. Усі металеві конструкції стирчать з різних боків, все іржаве, не пофарбоване. А говорити про якесь сучасне покриття тут взагалі не можна. Діти сюди приходять, аби якось насичити свій день позитивом. Батьки хочуть, щоб тут діти відпочивали. Але замість ми бачимо тільки величезні ями. І, на жаль, тут вже були випадки, коли діти травмувалися. В 19-му році зимой и
Она упала с качели. Вот, и что? Ну, и ничего. Неправильно срослось. Вот, говорят, что надо вставлять спицу. Ну, опять-таки, наши врачи тоже не дают гарантии, если мы сделаем операцию, будет ли двигаться рука. Но рука двигается пока что нормально. Но там, типа, образовался ложный сустав еще один. Ну, оно пока не видно очень. Ну, как бы, оно не влияет на подвижность, но может помешать. Місцеві майже рік чекають на новий майданчик в рамках проєкту «Громадський бюджет». На реалізацію виділили майже 500 тисяч гривень. Проте чиновники проєкт заморозили. В течение 15 лет, з того моменту, як зробили цю площадку, тут, в принципі, взагалі нічого не робилось. Якщо були якісь усилля приложені, то тільки з самими батьками, за що їм хвала і почет, за те, що самі батьки змогли організуватися і щось робити. І, в принципі, підтримка відбувається. Частично, іноді нам по запросам помогал ЖЭК, но чаще всего мы получали отписки от того, что нету денег, перенаправление к депутатам, когда мы обращались к депутатам, так же само были какие-то отговорки. Відвідавши декілька дитячих майданчиків, висновки невтішні. Більшість з них непридатні для використання. І це незважаючи на те, що мер Одеси Геннадій Труханов майже три роки тому підписав розпорядження про перевірку майданчиків. Але до вирішення проблеми так і не дісталися. Ніхто не хоче брати їх на баланс. Відповідальних нема, отже і винних. Катерина Фуглевич, Світлана Довжук, Максим Ліник, Одеса Лайв. В Одесі презентували мобільний додаток, який показує якість повітря у реальному часі. Для цього використовують датчики, які розробили у Київському національному університеті імені Тараса Шевченка. Матеріали для нього роздрукували на 3D-принтері. Датчик збирає інформацію щодо температури повітря, атмосферного тиску та, найголовніше, рівня забрудненості повітря. Додаток вже працює в Одесі, Києві та Львові. Він доступний на операційних системах Android та iOS та абсолютно безкоштовний. Це дуже чудово, що зараз проблема з питання якості повітря стає все більш популярним. Ми приділяємо велику увагу тому, що ми не продаємо станції, а даємо їх на тестування. Завдяки цьому ми можемо слідкуємо за показниками кожної станції. Якщо якась виникає там проблема зі станцією, ми її змінюємо. Завдяки цьому ми маємо більш точні показники. Українські школи поки не мають єдиного предмета зі статевого виховання. Є лише деякі елементи сексуальної освіти у кількох обов'язкових предметах, а також факультативних курсах. Проте, на думку багатьох освітян, сексуальна освіта важлива. Чому дітям потрібно розповідати про секс та чи готові українські школи до таких змін, дізнавалась Олена Денисюк. Ще наприкінці 2019 року дитячий омбудсмен Микола Кулеба заявив, в Україні кожна п'ята дитина потерпає від сексуального насильства. Не завжди це зґвалтування, це будь-які дії сексуального характеру. І кожна дитина завжди є жертвою, оскільки здебільшого немає потрібних знань і не до кінця розуміє, що насправді відбувається. Саме тому постає питання про важливість сексуальної освіти. Коли діти не отримують відповідної інформації від батьків та вчителів, вони починають шукати інші джерела з неповними або помилковими даними. А на сьогодні це стабільна ситуація. Батьки розраховують, що дитина все потрібне дізнається в школі, а вчителі сподіваються, що ситуація сама якось уладнається, без цих соромних розмов. Нас всіх відправляють заміж, нас всіх хочуть друг другу сім'ю, дітей, і всі думають, що от там потім пройде якийсь сексуальний едюкейшн в брачну ніч, і всі одразу все узнають. Ну ні, так не відбувається. Втім, відповідальність за освіту дітей від самого народження покладена в першу чергу на батьків. Вони ж повинні називати статеві органи своїми іменами, не обманювати дитину, коли та запитує про секс та вагітність, а також виховувати в ній толерантність. Старшие люди, они воспитывают в более младших каких-то вот это агрессивное поведение, агрессивную точку зрения по отношению к другим людям. И, соответственно, те, которые младше, они уже транслируют это воспитание, скажем так. Отож, найкраще місце для статевого виховання і сексуальної освіти – це сім'я. Проте ми повинні бути готовими до того, що не всі батьки будуть говорити з дітьми на такі відверті теми. Не всі розуміють важливість подібних розмов. Не у всіх є достатньо потрібних знань і розуміння вікових особливостей дитини. Тому відповідальність за сексуальну освіту покладена і на школи. Але і там наразі, за думкою експертів, не готові до нових уроків.
Головна проблема – консервативність вчителів, адже раніше сексуальній освіті приділяли мінімум уваги. Люди, яких учать, и чему их нужно запросы их совершенно уже разнятся. То же самое, та же аналогия перекладывается и на сексуальное, в том числе, воспитание. Я вам хочу сказать, тут мы можем разглагольствовать, рассказывать, я поддерживаю, я не поддерживаю. Есть тенденция, она во всем мире одинаковая, дети другие. Серед дорослого покоління існує думка, що сексуальна освіта у школах призводить до розпусти. Втім, варто пам'ятати, сексуальна освіта – це в останню чергу про секс. Якщо тема звучить страшно, перейменуйте її на статеве виховання. Так ось це знання про будову статевих органів, ерекцію, менструацію, перегляд порно, гігієну тіла, захист власних кордонів, про вміння сказати «ні» та вміння захистити себе, аби попередити насильство. В країнах, де з раннього віку викладається статеве виховання, виявлений низький рівень підліткової вагітності, абортів та зараження інфекціями, що передаються статевим шляхом. Приміром, у Німеччині та Швеції такий предмет є уже з 1955 року. А у нас поки що ситуація прикра. Зараз дуже багато учителів, яким пора вже на пенсію, скажімо так, тому що вони вже не способні сприймати ось ці переміни в обществі, і вони намагаються перенастроїти учнів під власне бажання і якісь устої. Україна намагається не відставати від світового освітнього процесу. У нас є спеціально підготовлені вчителі статевого виховання. Також про сексуальне виховання дітей є чимало корисної літератури, звідки можна навчитися правильно говорити з дітьми на непрості теми. Головне – не впустити цей момент, щоб діти були захищені психологічно та інтелектуально. Олена Денисюк, Одеса Лайв. Далі на вас чекає Григорій Блайда у продовженні денного лайву з вечірнім інформаційним лайвом. Я ж прощаюся з вами до завтра. Зустрінемось о 19:00 у великих новинах. Бережіть себе і на все добре.